Якщо тобі подобаються фанфіки, підписуйся на наш канал. Це найкраща мотивація продовжувати роботу. Також напиши в коментарях, який персонаж або сюжет тобі ближчий. Фанфік по Гаррі Поттеру «Всі молоді хлопці». Це історія про еру мародерів у Гогвартсі з точки зору Ремуса Люпина. Розділ 6. Перший рік. Помста. «Отже», – сказав Джеймс у неділю ввечері, – «як ми збираємося їм відплатити?» «Кому їм?» – спитав Пітер, шукаючи щось у своїх записах. Вони були у вітальні Гриффіндору і намагалися зробити домашнє завдання, яке задала професорка МакГонагал. Есе довжиною 14 дюймів про базові закони трансфігурації. Джеймс і Сіріус уже закінчили свої. Пітер написав близько 6 дюймів, а Ремус навіть не починав. «Слизеринцям!» – прошипів Джеймс. «Вімкни мозок, Піте!» «Не всім слизеринцям?» – занепокоєно спитав Пітер. «Лише Снейпу і Мульсиберу?» «Усім!» – підтвердив Сіріус. Він щойно виліз з-під столу, за яким вони сиділи, і потряс у повітрі пергаментом. «Ось це шукаєш?» «Дякую!» – Пітер схопив його з полегшенням. «Я вже майже закінчив». «А ти вже написав, Люпине?» – перевів погляд Сіріус. Ремус відкрив книгу, але не зробив нічого більше, ніж подивився на неї. Він хотів одного вечора закритися в бібліотеці і спробувати читати. Він міг читати, якщо хотів і був зосередженим. Але такої можливості йому не випало. І якщо чесно, він не надто й хотів. З того уроку зіллєваріння вони стали справжніми друзями, і Ремус не хотів нічого пропускати. «Ні», – знизав він плечима у відповідь. «Мене це не хвилює. Скажи нам, якщо тобі треба допомога. Ти можеш списати в мене, якщо хочеш». Джеймс посунув своє есе до нього. Ремус відсунув його, стискаючи зуби. «Не треба. Я не тупий». «Ніхто й не казав, що ти тупий», – спокійно відповів Джеймс, а Сіріус продовжував спостерігати за ним. Ремус хотів його вдарити, але намагався стримуватися. Джеймс та Сіріус іноді боролися, але ніколи не намагалися зробити боляче один одному, як вони зі Снейпом. Змушуючи себе вгамувати свій гнів, Ремус вирішив змінити тему. «Ми можемо насипати сверблячий порошок у їхні ліжка», – запропонував він. Колись це зробили з ним, і він цілий тиждень ходив із висипами, а під час повного місяця розірвав шкіру більше, ніж зазвичай. Або у їхній одяг, якщо ми з'ясуємо, хто його стирає. Це питання залишалося для Ремуса загадкою. Їхня брудна білизна, здавалося, просто зникала, а потім з'являлася чиста й охайно складена в шафах. Він ніколи не бачив сторонніх людей у їхній кімнаті, тож ніяк не міг зрозуміти, хто це робить. «Мені подобається ця ідея», – сказав Джеймс, жуючи кінчик пера. «У когось є сверблячий порошок?» Троє хлопців похитали головами. «Можна замовити в Зонко», – запропонував Сіріус. «Якщо ти позичиш свою сову, Джеймсе. Мама конфіскувала мою, коли дізналася, що я потрапив до Гриффіндору». «Звичайно», – відповів Джеймс. «Шкода, що ми не зможемо зробити це швидше. Ну знаєте, куй залізо, поки гаряче». «Не потрібно купувати сверблячий порошок», – раптом осінило Ремуса. «У теплицях є шипшина?» «Так», – відповів Пітер, не піднімаючи голови від своєї роботи. «Її використовують у зіллях від артриту. Її насіння викликає дуже сильне свербіння», – збуджено пояснив Ремус. «Наглядачка, жінка, яка керує дитячим будинком, вирощує шипшину, а якщо ти приносиш неприємності, вона змушує чистити її без рукавичок. Його пальці засвербіли від однієї тільки думки про це». «Це жахливо?» – сказав Джеймс. «Так, але ідея чудова», – усміхнувся Сіріус. «На наступній перерві ми підемо і наберемо шипшини. Потім очистимо її у рукавичках і насиплемо у ліжка слизеринцям. Відмінно!» «Як ми потрапимо у спальні до слизеринців?» – спитав Пітер, нарешті закінчивши своє есе. «Залиш це для мене», – посміхнувся Джеймс. Дістати шипшину виявилося легко. Вони послали Пітера, який єдиний досі не отримав покарання і тому не викличе підозр. Пітер був маленький і вмів залишатися непомітним.
Він обережно проліз до теплиці під час ранкової перерви і за 20 хвилин повернувся з червоним обличчям, щасливою усмішкою та повною банкою шипшини під плащем. Тоді вони закрилися у ванній і очистили шипшину від листя, одягнувши за порадами Ремуса товсті рукавиці з драконової шкіри і намагаючись не чіпляти ягоди. «Не можу дочекатися, поки побачу їхнє обличчя», – посміхався Сіріус, сидячи на підлозі поруч із Джеймсом. Сидячи на краю ванни, Ремус спостерігав за двома темними головами Джеймса і Сіріуса, які схилилися над роботою. Він трохи заздрив їхній дружбі. У них було так багато спільного. Обидва росли серед магії, обидва не знали фінансових проблем, обидва були фанатами квіддичу. Крім того, минуло лише 3 тижні навчання, а вони вже стали королями першого курсу. Усі слухали, коли вони говорили. Усі сміялися, коли вони жартували. Нікого навіть не дратувало, якщо вони втрачали бали гуртожитку. Я все ще не розумію, як ми потрапимо до спалень слизеринців. Навіть Пітер не настільки непомітний. Сіріус глянув на Джеймса. Він намагався змусити його розкрити свій загадковий план відтоді, як той про нього сказав. «Дозволь мені потурбуватися про це», – коротко відповів Джеймс. Був вечір вівторка, коли їм випав шанс довести свій план до кінця. Джеймс вирішив зробити все до того, як усі підуть спати. Він також сказав, що вони мають йти до вітальні Слизерину окремо, щоб не викликати підозр. Ремус думав, що це занадто, але погодився, щоб не псувати веселощі. Того вечора вони повечеряли набагато швидше, ніж зазвичай, перш ніж піти з зали, звичайно, кожен окремо. Пітер виглядав так нервово, що Ремус подумав, що він може запанікувати останньої хвилини і зірвати їм увесь план. Ремус намагався триматися поруч із ним, щоб вчасно затулити йому рота долонею або спіймати, якщо той вирішить чкурнути. Сіріус і Джеймс, звичайно, пішли першими до жіночого туалету на першому поверсі, який, як розказав Ремус, вів до підземелля. Він думав про те, щоб зберегти цей прохід у таємниці, але на той час він уже знайшов кілька інших хороших схованок, тому вирішив, що це не надто велика втрата. Зрештою, як часто він хотів би потрапити до підземелля? Привид дівчинки, який жив у туалеті, на щастя, був спокійним. Хоча Ремус чув, як вона тихо плаче, замкнувшись у останній кабінці. «Веди нас, Люпине!» – величним жестом показав Джеймс, коли прийшли Ремус і Пітер. «Спочатку розкажи, який у тебе план». Схопив його за руку Сіріус. Джеймс посміхнувся тією дратуючою посмішкою, яку практикував із неділі. «Ох! Добре, ось, тримай це!» Він сунув банку з насінням шипшини в руки Сіріуса і дістав великий відрізок тканини з-під мантії. Це був дуже довгий, об'ємний плащ, витканий із найдивнішої тканини, яку Ремус коли-небудь бачив, сріблясто-сіра і мерехтлива. «Ні», – ахнув Сіріус, – «не може бути, Поттере, цього, не може бути». Джеймс так широко усміхався, що Ремус боявся, щоб його обличчя не порвалося навпіл. Він підморгнув усім, а потім демонстративно розмахнувся, накинув плащ так, щоб той його закривав із ніг до голови, і зник. «От везучий покидьок!» – вигукнув Сіріус. «Чому ти ніколи мені не казав?» «Мені теж!» – пискнув Пітер. «Я знаю тебе все життя. Де ти його взяв?» Джеймс стягнув капюшон плаща, тож тепер його голова здавалася парити в повітрі. Від цього видовища Ремуса замутило. «Належав родині роками», – тріумфально сказав Джеймс. «Тато дозволив взяти за умови, що я не розкажу мамі». «Щасливчик», – сказав Сіріус і спробував тканину на дотик. «Мої батьки все б віддали за плащ-невидимку. Думаю, ми всі помістимося під ним». Джеймс підняв руки, як летюча миша. «Давайте, тісно, але тепло». Вони всі залізли під плащ і декілька разів пройшли від стіни до стіни, щоб переконатися, що їх не видно. Нарешті, намагаючись не сміятися і не шепотіти, 4 невидимих хлопців попрямували до підземелля. Ремус показав, до яких плиток треба доторкнутися, щоб люк відкрився. «Як ти це знайшов, Ремусе?» – прошепотів Джеймс. «Це геніально!»
Треба пролізти під однією з ганчірок, які висять у підземеллі, відповів Ремус. Я просто подивився за нею. Ти маєш на увазі гобелен? Запитав Пітер. Мабуть, він був радий, що ніхто не бачить його обличчя. Замовкни, Петігру, кинув Сіріус. Ремус відчув різкий удар ногою в щиколотку. Ай! Шикнув він, вдаривши вдвічі сильніше у відповідь. Відвали! Вибач! Вигукнув Сіріус. Я думав, це Піт. Тихо, усі! Кинув Джеймс. Ми майже на місці. Вони тихо чекали, за гобеленом прислухаючись до кроків. Як тільки Джеймс переконався, що там тихо, вони вилізли з проходу. В підземеллі було прохолодно, темно і сиро. Десь шуміла вода. Можливо, труби протікають. «Де вхід?» – прошепотів Сіріус. «За стіною», – Ремус показав, сподіваючись, що вони бачать, куди він вказує. Це була звичайна стіна з цегли. «Звідки ти знаєш?» «Я бачив, як туди заходили слизеринці», – поспішно сказав Ремус. Він не збирався казати їм, що по той бік стіни знаходиться щонайменше 200 учнів, і запах їхньої крові та магії настільки сильний, що він майже відчуває його на смак. «Ти знаєш пароль?» «Ні». «Дідько. Ще не комендантська година, давайте просто почекаємо». Так вони і зробили, хоча це було достатньо незручно. У підземеллі було сиро, але під плащем панувала спека. На щастя, дві старшокурсниці з'явилися вже за декілька хвилин. На жаль, Сіріус їх знав. «Дай мені подивитися на обручку ще раз, Бело», – Нарцисса Блек благала свою старшу сестру. Ремус відчував, як Сіріус напружився і втиснувся спиною в стіну. Белатриса простягнула білосніжну руку. На її кістлявому пальці була жахлива срібна обручка з величезним смарагдом, про яку вона згадувала з початку семестру. Усі в школі знали, що вона скоро вийде заміж за Родольфуса Лестранджа, який був політиком у світі чаклунів, щойно складе ночі, напрочуд обтяжливі чаклунські іспити. Сіріусу доведеться йти на весілля. Нарцисса запищала, побачивши обручку, хоча, напевно, бачила її частіше, ніж будь-хто інший. «Чудово!» – вигукнула вона. «Не можу дочекатися, щоб вийти заміж». «Дочекайся своєї черги», – відповіла Белатриса. Її голос звучав так, ніби по шкільній дошці шкрябали цвяхом. «Коли Луціус отримає підвищення у міністерстві, матуся й татусь схвалять ваш шлюб». Дві дівчини зупинилися перед цегляною стіною. Белатриса була вища за сестру, але загалом вони були дуже схожі. Довгі темні кучері, як у Сіріуса, ідеальні високі вилиці, притаманні всім Блекам. «Мундус Сангуїн», – оголосила Белатриса. Стіна відсунулася, щоб впустити їх і 4 хлопців, які швидко проскочили слідом. Вперше за час перебування в Гогвартсі Ремус справді зрадів, що потрапив до Грифіндору. Відмінності між їхньою теплою, затишною вітальною та вітальною слизерину були просто приголомшливі. Вона більше була схожа на величезний бенкетний хол, ніж на кімнату. Стіни були прикрашені безліччю гобеленів. Камін був величезний з вирізьбленими візерунками, і усюди панувала огидна зелена блідість. Ба більше, це місце здавалося якимось нечестивим. Ремус намагався не тремтіти. Інші хлопці здавалися такими ж неспокійними, як і він, і вони всі завмерли, поки Джеймс не підштовхнув їх до сходів, які, як вони сподівалися, ведуть до спалень. Вони пройшли повз Северуса, який сидів один у кутку, згорбившись над підручником з зельєваріння, і зайшли до перших відкритих дверей, які, на щастя, вели до спальні. Джеймс скинув плащ. «Постій на варті, Пітере», – попросив він. «Як думаєте, на якому з цих ліжок спить Снейп?» «Можливо, на цьому», – запропонував Сіріус. Простирадла доволі брудні, усі 4 засміялися. «Тоді швидше одягайте рукавички», – прошепотів Джеймс, відкриваючи банку. Ремус і Сіріус одягли по одній рукавичці з драконової шкіри, схопили жменю насіння і почали розкидати його на ліжка. «Вони їх побачать», – розчаровано сказав Джеймс. Це була правда. Яскраво червоне насіння дуже сильно виділялося на фоні білих простирадл. «Ну?»
Вони все одно отримують своє, поки намагатимуться їх прибрати, сказав Сіріус. Зачекайте. У Ремуса з'явилася ідея. Він не знав, як і чому це спало йому на думку, але був упевнений, що це спрацює. Він витяг паличку і, закусивши губу, обережно змахнув нею над ліжком. «Обфускейт», – прошепотів він. Насіння зникло щойно він це зробив. Він знав, що воно все ще тут, але ніхто його не побачить. «Прокляття!» – Джеймс витріщився на ліжко. «Як ти це зробив? Флитвік ще не вчив нас цьому. Це було в додатковій літературі?» «Ні», – знизав плечима Ремус. «Я вчора бачив, як п'ятикурсники використали це заклинання на солодощах, які купили в селі. Я просто повторив». Джеймс і Сіріус одразу спробували це на насінні, яке вони висипали. З першого разу не вийшло, з другого теж. Але з третьої спроби майже все Джеймсове насіння стало невидимим. «Зроби краще ти, Люпине, бо ми витратимо на це всю ніч», – вирішив він. «Так, покваптесь, будь ласка», – прошипів Пітер із порога, білий від страху. Сіріус спробував ще кілька разів, перш ніж здатися і дозволити зробити це Ремусу. «Ти покажеш мені це заклинання. Щойно ми повернемося на нейтральну територію», – сказав він. Ремус кивнув, хоча не знав, чи зможе пояснити. Він сам це зробив, лише через те, що сподівався, що зможе. «В наступну кімнату», – скерував Джеймс. «Це дійсно необхідно?» – спитав Пітер, нервово переступаючи з ноги на ногу. «Хіба цього недостатньо?» «Навіть не близько», – сміючись, відповів Сіріус. «Що, як ми ще не дісталися снейпового ліжка? Ми маємо посипати їх усіх. Піте, ти з нами? Ліжка усіх хлопців, принаймні», – зауважив Джеймс. «Я не хочу ризикувати і лізти до дівчат. Пам'ятаєте, що сталося з Дірком Кресвелом минулого тижня? Вони працювали швидко і зуміли потрапити в кожну хлопчачу кімнату, навіть в останню, де спали 3 шестикурсники. Дійшло до того, що Сіріус просив їх туди не йти, але Ремус, який на той момент уже захопився розіграшем, накинув плащ-невидимку і сам пішов до кімнати. Він навіть насипав насіння на подушки сплячих хлопців. Поки вони робили все це, стало вже доволі пізно, і все більше слизеринців розходилися до спалень. Ледве стримуючи радість, 4 грифіндорців сховалися під плащ і повільно спустилися сходами, притискаючись до стіни кожного разу, коли хтось проходив. Вони перетнули величезну загальну кімнату і вийшли зі стіни, через яку заходили. Вони вели себе дуже тихо, як наказав Джеймс, поки не дісталися вежі Грифіндору, де могли спокійно зняти плащ. «Віддершинс!» – хором скандували вони портрету гладкої пані, який відкрив їм прохід. Було блаженством знову повернутися у теплу і затишну вітальню Грифіндору. Вони всілися на перший вільний диван, посміхаючись один одному. Френк Лонгботом покликав їх зі свого столу, де він прибирав конспекти. «Все добре, хлопці?» Займалися чимось цікавим? Пітер виглядав нервово, але Джеймс лише махнув рукою. В бібліотеці сиділи звичайно ж. Френк похитав головою, але посміхнувся. «Впевнений, скоро почую про це». «Хотів би я бути там, коли все почнеться», – прошепотів Сіріус. Його очі сяяли від радості. «А ще більше хотів би, щоб це зачепило і моїх кузин». «Це тільки початок, друже», – відповів Джеймс, ляснувши його по коліну. «Наступного разу ми в 4 зможемо придумати щось більше. Чудова перша місія, хлопці», – Пітер заскиглив. «Перша місія?» Розділ 7, перший рік. Мародери. Середа. 15 вересня 1971 року. Наступного ранку Джеймс і Сіріус ледве стримували хвилювання. Вони першими прийшли на сніданок, окрім декількох семикурсників із Рейвенклов, які схилилися над своїми книжками з великими чашками кави. «Ідеально?» – сяяв Сіріус, оглядаючи порожню залу. «Місця в першому ряду. П'юсь об заклад, ніхто не з'явиться найближчі декілька годин», – скиглив Петтігру, підпираючи голову, щоб не заснути. «Ой, більше енергії!» Джеймс налив усім великі чашки чаю. «Хіба не хочеш побачити результати нашої роботи?» «Не о 6 ранку», – відповів Петтігру, голосно сьорбнувши чай.
Сіріус скривився від звуку і подав йому тарілку. «З'їж тост і не скигли». Ремус також взяв тост і розрізав його на 4 частини. На одну четвертинку він намазав джем, повидло на іншу, вершкове масло на третю і лимонний крем на останню. Сіріуса це насмішило, але Ремус проігнорував його реакцію. У нього ніколи не було такого вибору, і він був рішуче налаштований насолоджуватися цим наповну. На щастя, їм не довелося довго чекати, поки інші учні прийдуть на сніданок. Перші слизеринці зайшли до великої зали, коли Ремус закінчував свій тост. 3 хлопці і 1 дівчинка. Усі з 3-го курсу. Вони пройшли до свого столу, не помічаючи 4 нетерплячих грифіндорців, які уважно за ними спостерігали. Декілька секунд здавалося, що нічого не сталося. Сіріус розчаровано зітхнув. Але потім найвищий хлопець закрутився на своєму сидінні, потираючи руку. Інший, здавалося, шукав щось у своїй кишені, але Ремус був упевнений, що той люто чесав ногу. Третій без зупинки тер за вухом паличкою. «Спрацювало!» – прошепотів Джеймс. Навіть Петтігру зараз виглядав щасливим. Що більше слизеринців приходило, то очевиднішою і кумеднішою ставала проблема. О 7-й ранку стіл Слизерину був повний хлопців, які постійно чесалися і крутилися, неспроможні спокійно сидіти, і нажаханих дівчат. Амікус Керроу громила з 6-го курсу, зрештою не витримав і зірвав із себе мантію, джемпер і навіть краватку, щоб почесати вже червону шкіру на грудях. Ремусу майже було їх шкода. Але потім увійшов Снейп. Чи то була карма, чи неймовірна вдача. Але Северус, здавалося, відреагував на насіння шипшини сильніше за інших. Він ішов з опущеною головою, волосся закривало обличчя, але ніс усе ще було видно. І він був яскраво червоний. «О, Мерліне!» – Сіріус засміявся так, що схопився за живіт. «Скажи мені, що це ми зробили з його обличчям?» «Гей, слинявусе!» – раптом крикнув Джеймс, щоб привернути увагу іншого хлопця. Снейп озирнувся, і волосся впало, відкриваючи обличчя. На лівій стороні було жахливе подразнення. Його ліве око почервоніло, повіка набрякла. «Гарно виглядаєш!» – крикнув Сіріус, і всі 4 хлопців засміялися. Снейп кулею вилетів із великої зали. Поки сніданок закінчився, весь замок гудів від чуток про те, що саме сталося з хлопцями зі Слизерину. Сіріус і Джеймс виглядали так, ніби всі їхні мрії здійснилися. Навіть Петтігру підбадьорився і нагадував усім, що саме він пильнував, щоб ніхто не зайшов, що, безперечно, було найважливішою частиною їхнього розіграшу. «Але це все була ідея Люпина», – зауважив Сіріус, сердечно вдаривши того по спині. «Як відсвяткуємо? Пограємо у вибухові карти чи здійснимо набіг на кухню?» Ремус струснув його руку, ввічливо посміхаючись. «Що б ви не обрали, це без мене», – відповів Ремус. «У мене подвійне покарання». «Від Слизерога?» «Так, і від Флитвіка, але воно завтра». «Дідько, друже», – нахмурився Джеймс, – «ти намагаєшся встановити рекорд». Ремус знизав плечима. Його завжди карали у Святому Едмунді. Усіх хлопців карали. Його це не хвилювало. Хоча грати у вибухові карти, напевно, цікаво. «Може, почнеш робити домашні завдання?» – обережно спитав Сіріус. Ремус закотив очі і підвівся з-за столу. «Ходімо», – сказав він. «Зараз захист від темних мистецтв. Вам наче подобався цей предмет». Пізніше того ж дня Ремус прямував на покарання до Слизерога, коли натрапив на Лілі Еванс. Він був би радий продовжити шлях наодинці, але вона посміхнулась і пішла поруч із ним. «Привітик, Ремусе». «Привіт». «Ти йдеш до підземелля?» – він кивнув. «Я теж. Треба сказати Слизерогу, що Северус не зможе прийти на покарання». «О, точно. Чув, що сталося зі слизеринцями?» «Ага». Усі чули. Увесь день тільки про це й говорили, навіть на уроках. На щастя, ніхто гадки не мав, хто це зробив. Це була чудова ідея – одразу атакувати увесь гуртожиток. Хто здогадається, хто був ціллю? «Жахіття, правда?» – продовжила Лілі.
Сев бідолашний має алергію на те, що вони використали. Мадам Помфрі дала йому снодійне, поки набряк зійде. Ремус засміявся, не подумавши. Він повернувся до Лілі, яка з докором дивилася на нього своїми зеленими очима. «Слухай, я знаю, він був не дуже добрий до тебе. На тому уроці зіллєваріння і в потягу. Він іноді трохи сноб, добре?» Ремус пирхнув. «Але я хотіла вибачитись», – вперто продовжила Лілі. «Мені потрібно більше протистояти йому. Я не повинна йому таке дозволяти. Він насправді дуже приємна людина, якщо познайомитись із ним краще». «Як скажеш», – Ремус зупинився. Вони були біля кабінету Слизорога. Двері були зачинені, і зсередини лунала розмова на підвищених тонах. «Горацію, хто б це не був, це хтось зі Слизерину». Це була професорка МакГонегал. Хто ще знає пароль? Навіщо слизерингцям атакувати свій же гуртожиток Мінерво? Викладач зіллєваріння звучав роздратовано. Постраждали лише хлопці. Напевно, це хтось із дівчат. Серйозно? А хто ще? Півз. Він ніколи не заходить у вітальню, та й у підземелля не спускається. Надто боїться кривавого барона. Ми маємо заборонити всю продукцію Зонко. Попі каже, що продукція Зонко тут ні до чого. Шипшина з теплиць. Люпин відчув, як страх пробіг йому спиною. Якщо вони знають так багато, може вони й винуватців знайдуть? Шипшина? Дуже розумно. Слизорог звучав дійсно враженим. Що, тепер рейвенкловців звинувачувати? Я просто хочу знати, хто це зробив. Він тяжко зітхнув. Можливо, ми дізнаємось правду. Напевно, більш імовірно, що це хтось із дівчат Слизерину, ніж банда мародерів, які потрапили до підземелля під покровом ночі з лихими намірами. Ремус почув, як Слизорог посміхнувся. «Так, напевно. Мені вже час іти», – сказала МакГонегал, прямуючи до дверей. «Повідомите, якщо знайдете винних». Двері зі скрипом відчинилися. Ремус і Лілі зробили крок назад, почуваючись винними. «І що два грифіндорці роблять так далеко від своєї вежі? Вибачте, професорко, ми просто…» «О!» Слизорог обірвав нервове бурмотіння Лілі. «Люпине, хлопчику мій, і міс Еванс прийшли вибачатися за Снейпа. У зв'язку з усім, що сьогодні сталося, я думаю, ми можемо скасувати покарання для хлопців». Він підійшов до дверей і суворо подивився на Ремуса. «Якщо в моєму класі більше не буде жодних бійок. В будь-якому класі. Зрозуміло?» «Так, професоре», – кивнув Ремус, намагаючись не виглядати надто радісним. «Чудово!» – усміхнувся Слизорог, закриваючи двері до кабінету. «Тоді вибачте, мені треба вирішити певні запитання». Ремус і Лілі майже дійшли до кінця коридору, коли МакГонегал раптом озвалася. «Містере Люпин!» Серце Ремуса впало. «Так, професорко!» «Це не означає, що моє покарання теж скасовано. Ходімо, почнемо раніше». Професорка МакГонегал змусила його писати речення впродовж години. Не так погано, враховуючи, що він звик до побоїв у Святому Едді. Йому подобалося переписувати знов і знов, це заспокоювало. «Я зроблю всю свою домашню роботу». Може, він проковтне свою гордість наступного разу і перепише в Джеймса. Або в Пітера, щоб не виглядати підозріло. Але він знав, що зрештою Джеймс захоче дізнатися, чому він ніколи не читає сам. Якщо він скаже, Джеймс і Сіріус змусять його розповісти. Обидва хлопці безмежно вірили вчителям Гогвартсу. Ремус, навпаки, ніколи не зустрічав дорослого, якому довіряв. Вони одразу ж відправлять його назад до дитбудинку. Кому потрібен безграмотний чарівник? Коли його покарання закінчилось, він проліз через прохід за портретом до вітальні, де на нього чекали 3 його сусіди. Петтігру і Джеймс захоплено грали в шахи. Звичайно ж, фігури рухаються, подумав Ремус. У цьому замку є хоч щось нерухоме. Поки Сіріус слухав одну з платівок у дуже дорогих, навіть на перший погляд, навушниках. Ремус вмирав від бажання послухати, але все ще не наважився попросити. Він тихо сів поряд із Сіріусом, який одразу ж зняв навушники.
Ти швидко впорався. Відбув тільки одне, пояснив Ремус. Слизоріг відпустив мене, надто зайнятий цією історією зі сверблячим порошком. Сіріус широко усміхнувся і відкинувся на диван, закидаючи руки за голову. Ця витівка – шадар небес, які продовжують осипати нас подарунками. У Снейпа алергія і все таке, сказав Ремус, усміхаючись. Та руда дівчинка сказала, що він був у лікарняному крилі весь день. Сіріус засміявся. Його очі сяяли, коли він сміявся. Ремус ніколи не бачив, щоб хтось так радів. Це викликало бажання вдарити його і бути поряд водночас. «Яка руда дівчинка?» – раптом підняв очі Джеймс. «Шах і мат!» – закричав Пітер. «Знаєш та, надокучлива. Еванс. Я не думаю, що вона надокучлива». «Добре», – знизав плечима Ремус. «Давайте не будемо говорити про дівчат», – закотив очі Сіріус. «Це, можливо, найважливіший день нашого життя. День, коли ми стали легендами. День, коли наша дружба загартувалася у вогні сверблячого порошку». «Вони ж не знають, що це були ми, так?» – нервово спитав Петтігру, збираючи шахи. Ремус похитав головою. «Слизоріг переконаний, що це дівчата зі Слизерину або банда мародерів». «Мародери!» – раптом підскочив Сіріус. «Це воно! Підіймайте ваші келихи, хлопці!» «Але ж у нас немає келихів!» – з усмішкою відповів Джеймс. «Ну то зроби вигляд!» – роздратовано похитав головою Сіріус. «З цього дня і надалі ми будемо мародери!» Він сказав це з таким драматичним розмахом, що єдине, що могло пролунати після його слів – приголомшена тиша. Джеймс посміхався, Петтігру дивився на нього, щоб дізнатися, як реагувати, бо не дуже розумів, що відбувається. Ремус розсміявся. «Що за безглузда назва?» Розділ 8. Перший рік таємниці. Вівторок, 5 жовтня. 1971 року. Наступний повний місяць мало відрізнявся від попереднього. Цього разу вовк явно був неспокійним, тому Ремус прокинувся з великою кількістю глибоких ран. Вони швидко загоюються, якщо застосовувати антисептик, порадив він мадам Помфрі, яка поралася коло нього у холодному світлі ранкового сонця. «І ще швидше за допомогою магії», – усміхнулася вона, змахнувши паличкою. Рани майже миттєво загоїлися. Ремус здивовано витріщився на сріблясті смуги. «А шрами зможете прибрати?» – з надією спитав він. Вона з сумом похитала головою. «Ні, Ремус, ці не зможу, вибач». «Все добре», – він зітхнув і почав одягатися. Цього разу він приніс форму із собою і залишив її зовні, щоб не повертатися до вежі і зустрітися з усіма вже на першому уроці. Нехай гадають, де він був. «Ти можеш не йти сьогодні на уроки?» – запропонувала мадам Помфрі. «Якщо ти сильно втомився, я можу написати звільнення». «Я хочу піти», – відповів він. «Все не так погано, чесно». Помфрі серйозно на нього подивилася. «Не так погано зараз. Я боюся, трансформації ставатимуть гіршими у міру дорослішання». «Ви колись доглядали за такими, як я?» Він уже давно хотів це спитати, але не знав як. «Ні, любий, ти перший відомий мені учень у Гогвартсі, якого…» «Вкусили?» «Так, якого вкусили», – вдячно прийняла вона. «Але запевняю, я знаю, що роблю. Я прочитала безліч книг із цієї теми». «Невже є книги про таких, як я?» «Звичайно». Мадам Помфрі звучала здивовано. Вона сіла на ліжко, поки він закінчував одягатися. «Хочеш, я дам тобі почитати якусь із них?» Він подумав і похитав головою. Першою була трансфігурація, але професорка не призначила йому покарання за невиконане домашнє завдання. Вона, очевидно, вирішила бути більш поблажливою через повний місяць. Проте вона змусила його пообіцяти, що він принесе його на наступний урок, і він погодився, сподіваючись, що його слова прозвучали щиро. Джеймс, Сіріус і Пітер провели половину уроку, намагаючись привернути його увагу, але він вдало їх ігнорував. Він знав, що йому не втекти дорогою на заклинання. Їм треба було йти добрячих 5 хвилин. «Ну, то де ти був?»
випалив Сіріус, ідучи зліва від нього. Ніде, сказав він, прискорюючись. Ой, оближ, благав Джеймс, щойно з'явившись справа від нього. Скажи нам. Ти був у тому ж місці, що й минулого місяця. Знову покарання? Спитав Пітер, намагаючись не відставати. Ремус прокляв себе через те, що навіть не подумав про це. Покарання було б чудовим прикриттям. Ні. Тоді де? Дивись, куди йдеш, напівкровко. Ремус був надто зайнятий, ухиляючись від питань, щоб дивитися, куди він іде, і налетів просто на Снейпа, який вийшов із-за рогу. Вже заведений, Ремус розправив плечі і спробував пройти повз. «Сам дивись, слиняв усе!» Снейп не відійшов. Навпаки, він відштовхнув Ремуса. Мульсибер з'явився біля його лівого плеча, грізно нависнувши над меншими хлопчаками. «Я знаю, що це ви були в наших спальнях тієї ночі», – прошипів він. «Всі ви». «Справді?» «Доведи», – посміхнувся Джеймс, склавши руки. Снейп піджав губи. «Я поки не можу, але я зроблю це. Ви отримаєте своє, обіцяю». «Ми вже тремтимо від страху», – відповів Сіріус, спираючись на стіну так, ніби йому нудно. «А тепер, якщо твоя ласка, ми підемо». «Це була твоя ідея, Блеку», – протягнув Снейп. «Чи твоя, Поттере? Точно хтось із вас. У Петігрю душа мотузяна, а у вашого любого Люпіна мізків на це не вистачило б». Ремус стиснув кулаки. Він бачив, що Снейп тримає паличку в руці. Напевно, він знав безліч проклять. Джеймс навчив Ремуса кількох, але він був засліплений злістю, щоб згадати хоч одне. «Рухайтесь, джентльмени!» – раптом пролунав голос. Це був професор Флитвік, який вийшов із класу, щоб подивитися, чому утворився затор. «Северусе, ви заважаєте проходу, а ви 4 маєте бути в моєму класі». Ремусу було жарко і неспокійно до кінця уроку заклинань, хоча зазвичай це був його улюблений предмет. Він потребував більше практичних занять із чарівною паличкою, ніж читання і письма, і в нього часто виходило краще, ніж у Джеймса чи Сіріуса. Нездатний заспокоїтись, він жбурляв свої подушки через усю кімнату, як ракети, замість того, щоб обережно провести їх через обручі, які Флитвік повісив під стелею. Вони вже кілька тижнів працювали над закляттям левітації, і Пітер був єдиним, хто ще не опанував його. На думку Ремуса, проблемою Петігру був брак уяви. Джеймс і Сіріус обидва були до неможливого впевнені в собі, а він уже зрозумів, що для базових заклять потрібна лише впевненість. Сам Ремус відчував, що може виконати будь-яке завдання, якщо воно виглядає достатньо легким. Пітер, навпаки, переживав абсолютно за все. Він читав і перечитував підручник, намагаючись запам'ятати складні схеми, замість того, щоб просто повторювати за Флитвіком. «Я очікую, що до кінця тижня ви всі зможете підняти цю книгу», – сказав професор наприкінці уроку. Книга була величезна, розміром із половину їх невеликого вчителя, і навіть доросла людина не змогла б довго її нести. Тому будьте готові до швидкого тесту ваших можливостей. Пітер застогнав, збираючи речі. Ремус зміг заспокоїтись до обідньої перерви, але досі погано контролював свою магію, тому був радий, що після обіду в них була лише гербологія та історія магії. Цікаво. Проблема була в його характері. Він ніколи не був стриманим, чи в повному місяці. У ньому завжди вирувала енергія після трансформацій, навіть до того, як він дізнався, що він чарівник. Зараз його паличка дзищала в руці, як перешкоди й шуми в телевізорі. Він швидко спробував начаклувати люмус, поки ховався в туалеті на перерві, і ледь не випалив собі очі. Можливо, у книзі, про яку говорила мадам Помфрі, була якась інформація про це, але тепер уже не дізнатись. У бібліотеці могли бути інші книги, але він не перевіряв. Він досить добре знав слово «лікантропія», навіть краще, ніж хотів би, і навіть міг написати його, якщо постарається. Але він не наважувався. Ремус жив у страху, що всі навколо дізнаються про його секрет, якщо він це напише або скаже вголос. Краще просто тримати подібні речі лише у своїй голові.
Четвер, 7 жовтня 1971 року. Зараз було особливо важливо тримати свої таємниці при собі, оскільки за Ремусом спостерігали. МакГонагал, яка продовжувала вигинати брову, коли бачила, що він не робить нотатки, мадам Помфрі, яка завжди намагалася змусити його зайти в лікарняне крило на швидкий огляд, і Снейп, який гнівався, бо не міг зрозуміти, як стався той інцидент із сверблячим порошком. Ремус міг би впоратися з цією увагою, якби не четверта людина, яка очей з нього не зводила. Цей спостерігач був більш вишуканий, потайливіший, але все ще помітний. Сіріус. Спочатку Ремус подумав, що хлопець просто йому надокучає, частина тієї ролі, яку вони з Джеймсом ділили. Їм треба було знати про всіх усе. Вони постійно розповідали Ремусові та Пітеру про інших людей. Батькові такого-то відмовили у просуванні по службі в міністерстві, тому вони звинувачують усіх навколо у своїх бідах. Сестра прабабусі Міранди Трап колись перебувала під слідством за незаконне використання любовного зілля, і тепер ніхто навіть чаю в її домі не п'є. Професор Слизоріг знає про темні мистецтва набагато більше, ніж показує, а його слизоклуб сумнозвісний тим, що випускав впливових темних чарівників. Звичайно, жоден із них нічого не знав про Ремуса, і спочатку він припустив, що це є причиною такої уважності Сіріуса. Але він ніколи не ставив прямих запитань, і якщо цікавився батьками чи дитинством Люпина, то це був його особистий інтерес, який Джеймс не поділяв. Джеймс не часто спостерігав за іншими людьми. Він більше любив, коли інші спостерігають за ним. На щастя, ніхто інший, здається, не помітив. У цьому плані Сіріус був дуже хитрий. Лише зрідка Ремус міг зненацька спіймати його глибокі сині очі на собі. Той навіть не ніяковів, коли Ремус ловив його на цьому, лише пом'якшував погляд дружньою усмішкою. І Ремус проти волі усміхався у відповідь. Того четверга вони закінчували домашнє завдання у вітальні Гриффіндору. Джеймс закінчував домашнє завдання Ремуса, оскільки своє вже зробив. Він запропонував це в обмін на те, щоб Ремус навчив його заклинання обфускат. І незважаючи на свою гордість, Ремус погодився. Він не хотів ще одного покарання від МакГонагал, а Джеймс добре підробляв чужий почерк. Сіріус закінчував своє есе і написав уже 3 зайвих дюйми про використання златоглазок у трансформаційних зіллях та діаграми. Книжки були розкидані по всьому столу, який вони зайняли разом із чорнильницями та зім'ятим пергаментом. Пітер намагався левітувати яблуко й уцілити ним кошик для сміття, який стояв у 4 футах від нього. Поки що він міг лише підняти його в повітря, але потім воно дрижало й падало. Пітер розгублено провів рукою по волоссю і повернувся до книги. «Не переживай, Пітере, усе вийде», – пробурмотів Джеймс, не відриваючись від есе Ремуса. «Не здавайся». «Я намагаюсь», – проскиглив Пітер. «Я впевнений, що проблема в помаху паличкою. Я роблю його неправильно. У книзі написано плавний рух у формі змії, але я не впевнений». Він змахнув паличкою в повітрі. Ремус цокнув язиком. «Не так», – сказав він прямо. «Рух має бути схожий на літеру «С». Дивись». Він без зусиль підняв яблуко й акуратно переніс його в кошик. «На літеру «С»? Ти впевнений?» Пітер нахмурився. Він націлив паличку на зім'ятий папір на столі. «Вінгардіум левіоса», – вимовив він, махнувши паличкою так само, як Ремус щойно показав. Тоді папірець хитко злетів угору, а потім трохи менш витончено полетів у смітник. Пітер завмер із широко розплющеними очима. «Я зробив це!» – ахнув він. «Як літера «С». Чому вони не написали так у книзі?» «Молодець, Піте», – сказав Джеймс, піднімаючи очі й посміхаючись. Він зняв окуляри й потер очі. «Тобі слід бути вчителем, Люпене». Люпен пихнув, сором'язливо відводячи погляд. Джеймс продовжив. «Я вже майже закінчив, залишилося лише перевірити дещо. Можеш, будь ласка, передати мені історію магії?» По спині пробіг холод. Намагаючись не панікувати, Ремус подивився на купу книжок, на яку вказував Джеймс.
Одна з них точно була про зілля, на обкладинці намальований казан. Про що ж інші можна було б гадати нескінченно довго. Здавалося, золоті й срібні букви на кожній обкладинці переміщалися і крутилися перед його очима. Може, варто передати будь-яку, навіть якщо вона виявиться не тією? Він у розпачі озирнувся на Джеймса, який перечитував те, що написав. Пітер був надто зайнятий, вправляючи папір у кошик, щоб помітити хвилювання Ремуса. Він знову подивився на книги, закусивши губу. Сіріус тихо прокашлявся і перехилився через стіл. Він мовчки постукав вказівним пальцем по одній із книг, не дивлячись на Ремуса. Ремус віддалено впізнав великий фоліант із чорною шкіряною обкладинкою. З вдячністю він схопив його і передав Джеймсові. «Дякую», – розсіяно сказав Джеймс, повертаючись до роботи. Сіріус продовжив писати, ніби нічого не сталося. У Ремуса ще довго горіли щоки. Розділ 9. Перший рік. Шрами. Наступні декілька днів Ремусу довелося уникати Сіріуса або принаймні не залишатися з ним наодинці. Це було нелегко, адже хлопці проводили разом увесь вільний час, особливо на вихідних. У п'ятницю вони всі без проблем упоралися із завданням на уроці заклинань, навіть Пітер. Флитвік був у захваті від того, що клас так швидко опанував левітацію, тож відпустив їх на обід раніше. Сіріуса неможливо було оминути весь наступний тиждень під час уроку польотів. Якби Ремус ненавидів історію магії не настільки сильно, його найменш улюбленим предметом були б польоти. За 20 хвилин їхнього першого уроку з мадам Гудж він дізнався, що боїться висоти, і наступні уроки перетворилися для нього на випробування. Джеймс, звичайно, був зіркою класу, і навіть мародери вважали його нестерпним, коли він намотував коло навколо поля і робив петлі та фінти, наче народився на мітлі. Сіріус також чудово літав, і загалом більшість дітей у класі виросли, граючи на мітлах. Навіть Пітер був вправний. Минулого вечора дощило, тому земля була м'яка й волога. Вони змінили свої звичайні туфлі на грубі чоботи, одягли червону спортивну форму, перш ніж вийти на поле. Вони взяли мітли, які надавала школа, і чекали настанов. Першокурсникам заборонялося привозити свої мітли, але Джеймс кожному бажаючому розповідав, що вдома на нього чекала остання топова модель. «Чудово! Забирайтеся на мітли, леді та джентльмени!» – крикнула мадам Гудж усій групі. «Сьогодні в нас хороший сильний вітер, тому будьте дуже обережні. І ніяких викрутасів, Поттере!» Ремус нервово ковтнув і виліз на мітлу. «Якщо його не знудить, це вже буде перемога. Мені потрібні 5 хороших кіл навколо поля, а потім чисте приземлення від кожного з вас. Обережніше з калюжею і не забувайте нахилятися за вітром, де можливо. Використовуйте його на свою користь. 5 балів тому, хто повернеться першим!» І без попередження вона свиснула на зліт. Ремус та Лілі, єдині маглонароджені в класі, останні відірвалися від землі, але коли дівчинка опинилася в повітрі, вона з легкістю наздогнала інших. «Трохи вище, Люпине! Давайте!» Через гучномовець кричала мадам Гудж із землі. Він хотів проігнорувати її, але виходу не було. Принаймні в Святому Едмунді, коли їх змушували бігати крос, він міг сховатися за рогом і втекти на декілька годин у місто. Він піднявся вище, намагаючись дивитися вперед, а не вниз, і не думати про простір між ними землею. Він бачив руду косу Лілі спереду, світлу маківку Пітера десь усередині групи. Хоча він і не бачив так далеко, він знав, що Джеймс і Сіріус летіли в рівень попереду всіх. Ремус лише похмуро плентався в хвості, не маючи наміру прискорюватися. Кого хвилює, що він прилетить останнім, головне, щоб не зламав собі шию. Коли він розвернувся в кінці поля і полетів у інший бік, вітер вдарив назустріч, і він нахилився, намагаючись не сильно сповільнюватися. Було холодно, вітер кусав щоки. Друге коло було настільки ж поганим, як і перше. На третьому він помітив, що Джеймс почав кружляти між вежами пустих глядацьких трибун, незважаючи на застереження мадам Гудж. На четвертому колі в нього з'явилася компанія.
Розважаєшся? Посміхнувся Сіріус, кружляючи поруч із ним. Він був настільки розслаблений, що, здавалося, може закинути 2 руки за голову і, перекинувшись догори дном, полетіти назад. «Що ти робиш?» – нахмурився Ремус, намагаючись ігнорувати його. «Намагаєшся програти?» «Джеймс виграє», – Сіріус знизав плечима. «Я даю йому зробити це красиво», – вирішив зависнути з тобою. «Чому?» – відповів Ремус крізь стиснуті зуби. «Подумав, тобі треба компанія. Ремусу не треба було дивитися на нього, щоб знати, що він розтягнув губи в фірмовій посмішці Сіріуса Блека. Також нам скоро приземлятися, а я знаю, що ти це ненавидиш. Відвали!» «Ні. Я тебе попереджаю, Блеку. Ти не можеш мене вдарити, люпине, якщо не хочеш звалитися з мітли. Боже, як же ти дратуєш!» «Ага». Сіріус полетів уперед і повернувся, зробивши ідеальну петлю. «Відвали?» – Ремус намагався ухилитися від нього, небезпечно хитаючись. «Час приземлятися. Не забудь висунути ноги і відкинутися назад. Потім зігни коліна, коли дотор...» Ой! Ремус схопив кінець мітли Сіріуса і з силою потягнув його назад. Сміючись, Сіріус вирівнявся, знову підлетів до Ремуса і пихнув його плечем. Ремус похитнувся, але втримався, наближаючись до землі. Це було набагато плавніше, ніж минулого разу. І він відкинувся назад, щоб штовхнути Сіріуса у відповідь. «Геть з дороги!» – кричав він, набираючи швидкість. «Хоч раз можеш прийти останнім!» «О, ні!» Зі сміхом Сіріус схопив мітлу Ремуса і потягнув назад. Це було явно занадто, враховуючи, як близько вони були до землі. Борючись, вони влетіли просто в калюжу, загубивши мітли, і прокотилися кілька метрів уперед, безнадійно забруднивши форму. «Блек! Люпин!» Мадам Гудж підлетіла до вкритих багнюкою хлопців. Інші грифіндорці зібралися навколо, сміючись і вказуючи на них пальцями. Сіріус встав із усією властивою йому грацією, яку подарувало благородне походження, і швидко підняв Ремуса за руку. Вони дивилися на вчительку, кліпаючи, щоб прибрати воду з вій. «Що я казала про калюжу?» Забавляючись, вигнула брову мадам Гудж. Вона вміла знаходити смішне в будь-якій ситуації. «По балу з Грифіндора за кожного. А тепер ідіть і змийте це з себе. Вільні!» Хлопці попрямували до роздягалень, тремтячи в холодних мокрих мантіях. «Жахлива форма», – пробурчав Ремус, коли вони ввійшли в невелику кам'яну будівлю. «Як ми це висушимо?» «Про це подбають домашні ельфи», – відповів Сіріус, скидаючи свій одяг у купу в кутку. У Ремуса не було бажання питати, які ще домашні ельфи. Він зняв мантію і відкинув чоботи, а потім пішов у душову кабіну, де продовжив роздягатися. Там уже лежали рушники, а вода була ідеально теплою. Він став під струю води, дозволяючи їй зігріти його кров і спостерігаючи, як грязюку та травинки змиває в каналізацію. Принаймні йому не доведеться літати ще 40 хвилин. Він провів руками по волоссю. Без щомісячних стрижок наглядачки воно ставало довшим і м'якшим, стирчало в різні боки, майже як у Джеймса. Він нарешті побачив його колір, але був розчарований, воно виявилося нудним русим. Ремус закінчив із душем швидше, ніж Сіріус, який нарешті вийшов, коли Ремус був уже напіводягнений. Він зачесав своє довге сяюче волосся назад. Він був уже повністю одягнений і виглядав неймовірно крутим і дорослим. А Ремус зрозумів, що пропустив гудзик на сорочці і був змушений починати все спочатку. «Що це?» – раптом спитав Сіріус. Ремус підняв погляд і знову опустив його. Він указував на довгий срібний шрам, що тягнувся від лівої ключиці до правого соска. Він намацав гудзики, намагаючись швидше закінчити. «Шрам!» – пробурмотів він. Що ще він міг сказати зараз? Він їх майже не помічав. Вони були такою ж частиною його, як ластовиння або прозоре волосся на руках. Це сталося з тобою там, де ти ріс?» Було щось дивне в голосі Сіріуса. Ремус не зміг нічого сказати, тому кивнув. Сіріус теж кивнув. «У мене теж є шрами», – так тихо сказав він, що Ремус подумав,
ніби не дочув. Сіріус нахилився і підтягнув штанину, повернувши щиколотку, щоб показати сліди. Його шрами не схожі на шрами Ремуса. Великі, грубі, нерівні, сповнені люті й голоду. Сріблясті смуги на ногах Сіріуса були тонкими і прямими, рівними у своїй жорстокості. Ремус дивився кілька секунд, перш ніж Сіріус опустив штанину і випрямився. Вони дивилися один на одного цілу хвилину. Ремусу було жарко, очі Сіріуса були холодні й спокійні. Потім усе закінчилося. «Підемо подивимося, як Джеймс клеїть дурня?» – спитав Сіріус. Ремус знову кивнув, і вони вийшли в холодний осінній вітер. Вони сіли на глядацьких трибунах і дивилися, як решта класу літає взад-вперед по майданчику, а мантії розвиваються за ними. Лілі, хоч їй і не вистачало техніки Джеймса, становила непогану конкуренцію, коли йшлося про швидкість, і перемогла 2 з 3 гонок. «Агов, Ремусе!» – раптом сказав Сіріус, коли їхні однокласники почали спускатися. «Так? Ти ж не вмієш читати, правда?» Ремус зітхнув. У нього й так було багато секретів. І Сіріус поділився одним із своїх. «Ага. Я нікому не скажу». «Круто!» – це посмішка Сіріуса Блека. Розділ 10. Перший рік. Історія. Субота, 23 жовтня 1971 року. «Тебе ніколи не вчили?» Ремус знизав плечима, втомлений і розчарований. Минув тиждень з уроку польотів, і Сіріус знову спіймав його наодинці. Він щасливо сидів на своєму ліжку, гортаючи один із журналів Джеймса про квіддич. Йому подобалися рухомі картинки, хоча правил гри він не розумів. І це була єдина в Гогвартсі річ, яка нагадувала телевізор. «Мене вчили», – сказав він, перегортаючи сторінку з надією, що Сіріус зрозуміє натяк і звалить. Він не звалив. Ремус закрив журнал. «Мене вчили», – повторив він. «Я просто не вчився як слід. Коли я дивлюсь на слова, мені здається, що бачу не те, що бачать інші. Я нічого не розумію. Літери стрибають і міняються місцями. Учителі просто казали, що я тупий. Ніхто не піднімав особливого галасу через його проблеми з навчанням у Святому Едмунді. Їм майже не задавали домашніх завдань, та їх усе одно ніхто не робив. У багатьох хлопців були проблеми. Вони або не могли, або не хотіли навчатися. Усе одно ніхто не очікував нічого іншого. Але як ти це робив? Сіріус нагадував собаку, який знайшов кістку і тепер не відпустить її. Робив що? Ну, усе. Усі завдання тут, у Гогвартсі. Ремус подивився на нього так, ніби тупим тут був Сіріус. Я не робив, якщо ти не помітив, як кожен вечір на покараннях. Ну так, очевидно, Сіріус махнув рукою. Але кілька днів тому на зіллєварінні я бачив, ти нічого не записував, навіть не дивився в підручник чи на дошку, але ідеально підготував усі інгредієнти для лікувального зілля від фурункулів. Слизоріг навіть дав тобі 5 очок. Ремус відчув, що червоніє, згадуючи це. Він не звик отримувати похвалу від учителів. «О, це було легко», – покачав він головою. «Слизоріг розповів нам, як це робити на минулому уроці, я просто запам'ятав». «Дідько, тоді в тебе просто блискуча пам'ять». Ремус знизав плечима. Він припускав, що це правда. Його вчителі в Святому Едмунді не раз зауважували, що в нього великий словниковий запас, як для когось настільки нерозумного. Тепер Сіріус дивився кудись у простір, явно глибоко замислений. Ремус практично бачив, як шестерні крутяться в його голові. Іноді Сіріус був для нього закритою книгою. А іноді прочитати його було так легко, що ставало смішно. Якби ти міг читати, ти був би настільки ж гарним, як я і Джеймс, може навіть кращим. Ремус пирхнув. Дуже скромно, Блеку. Але це правда. Сіріус зовсім не вловив сарказм, усе ще виглядаючи замисленим. Ти працюєш паличкою набагато природніше, і якщо твоя пам'ять справді настільки добра, як ти кажеш... Він жував губу. Б'юся об заклад. Для цього є заклинання. Ремус засміявся. Ти збираєшся вилікувати мене заклинанням? Чому ні? Ремус про це вже думав.
Звісно, думав. Але він, як ніхто інший, знав обмеження магії. Зрештою, у нього були шрами, які неможливо прибрати. І щомісяця він переживав кошмар, який ніхто не міг зупинити. «Магія таке не виправить», – прямо сказав він. «Чому тоді Джеймс носить окуляри?» «Я думаю, є заклинання для зору», – сказав Сіріус. «Може, вони просто не варті зусиль, або занадто небезпечні, або складні, чи ще що». «Проблема не лише в читанні», – заперечив Ремус. «Пишу я теж жахливо, дуже повільно і нерозбірливо». «Для цього, безперечно, є заклинання», – впевнено сказав Сіріус. «Ти можеш зачарувати своє перо. Я бачив, як батько робить це на офіційних документах. Зазвичай його почерк не розібрати». Ремус розгубився. Сіріус точно не планував відступати. «Чому це взагалі тебе хвилює?» «Ти мій товариш-мародер. Ми не можемо дозволити, щоб ти був на покараннях щодня». «Що як Слизерину нанесуть удар у відповідь? Нам знадобиться твій злісний розум для розробки витівок». Його очі сяяли. «До речі, ти зробив домашнє завдання з історії?» «Ні». «Добре, тоді почнемо». Сіріус зістрибнув і почав копатися в його шафі. «Ні». «Ти не будеш робити домашнє завдання за мене», – запротестував Ремус, вставши з ліжка і склавши руки. «Вірно, не буду», – відповів Сіріус, дістаючи важку книжку. Це була історія магії. Ремус упізнав її за розміром і формою. «Я просто хочу освіжити дещо в пам'яті. Ось і все. Тому я сидітиму тут і читатиму вголос. Це допомагає мені запам'ятовувати. А якщо ти випадково втямиш щось зі сказаного у своєму величезному мозку, нічого не можу з цим зробити». Ремус був роздратований. «Тобі немає чим зайнятися? Де взагалі Джеймс?» «Дивиться тренування Грифіндору з Квіддичу». Сіріус сів на ліжко і відкрив книгу. Він переконаний, що потрапить до команди наступного року, тому намагається набратися досвіду. Пітер, звісно, пішов із ним. «Тепер, будь ласка, тихіше». «Я намагаюсь учитися», – він прокашлявся. «Історія магії». Авторка Батільда Бекшот. Розділ 1. Стародавній Єгипет. Права та ритуали Імхотепа. Так він і продовжував. Далі й далі. Ремус якийсь час стояв, намагаючись зрозуміти, залишитися йому чи вийти з кімнати, грюкнувши дверима. Він зрозумів, що не дуже і злий. На Сіріуса важко було сердитися, незалежно від того, наскільки дратівливим він був. Тому Ремус сів і слухав. Виявилося, історія не така вже й нудна, якщо знати базу. До того ж, Сіріус читав набагато цікавіше, ніж професор Бінс. Його голос був чистим і гучним, він жодного разу не запнувся на складному слові чи фразі, ніби читав цю книгу сотні разів. Одного разу Ремус чув, як він сказав Джеймсу, що вільно володіє грецькою та латинською. Родина Блек, очевидно, була відома подібними речами. Він читав, розділ за розділом, від кривавих єгипетських заклинань Воскресіння до загадкових грецьких оракулів і чарівних месопотамських жриць. Стародавній світ розгортався у свідомості Ремуса, і зрештою він опинився лежачим на спині, закинувши руки за голову, дозволяючи Сіріусові вести себе крізь час. Зрештою голос Сіріуса став украй охриплим, і він читав майже пошепки. Вечір опустився на замок, і вітальня купалася в золотисто-помаранчевому світлі заходу сонця. Прочитавши половину розділу 5 «Тиберій і досягнення римської бойової магії», Сіріус тихо покашляв і відклав книгу. «Я не думаю, що зможу ще вчитися сьогодні», – прохрипів він. Ремус розплющив очі. Він сів прямо кліпаючи. «Нічого», – тихо сказав він. «Зараз уже вечеря, я помираю з голоду». Вони піднялися, потягнулися і пішли вниз. Джеймс і Пітер уже чекали на них за столом Грифіндору на своїх звичних місцях. «Як тренування?» – спитав Сіріус, випивши келих гарбузового соку. Його голос майже повернувся до норми, лише звучав трохи напружено. «Чудово!» – весело відповів Джеймс, намагаючись зачерпнути картопляне пюре виделкою. «Чому ти не прийшов?» «Домашка», – відповів Сіріус, поливаючи пюре підливою.
До кінця вечері Джеймс переказав їм тренування крок за кроком, перелічивши всіх гравців команди, їхні сильні сторони і недоліки, описав техніку та те, що він зробив би, щоб її покращити. Пітер час від часу встрявав зі своєю думкою, яка мало відрізнялася від слів Джеймса. Пудинг сьогодні був із пісочного тіста, який не любив ані Сіріус, ані Джеймс. Ремус думав, що вони божевільні, і сприйняв їхню огиду як доказ снобізму. Він би з'їв і їхні порції, але Пітер дістався до них раніше. «У мене є солодощі», – запропонував Пітер, дістаючи паперовий пакет з-під мантії. «Мама надіслала. Беріть». «Дякую, Піте». Вони залізли в пакет, дістаючи перцевих бісиків, шоколадних жаб і драже Берті Боц. Ремус також трохи взяв. «Яке домашнє завдання ти робив?» – спитав Джеймс, розсіяно почесавши підборіддя. «Я думав, ми зробили все на вихідних». «Так, я відставав з історії. Мав повернутись трохи назад і згадати дещо. Сіріус теж почав чесати ключицю. Спостерігаючи за ними, Ремус теж захотів почесатися. Його долоням було так лоскотно, ніби маленька комаха повзала ними. Він раптом подумав про сверблячий порошок і подивився вниз. Він ледь не закричав. Його руки вкрилися густим темним волоссям. Він перетворювався. До повного місяця було ще далеко. Як це могло статися? Він так різко встав, що ледь не впав. Йому треба негайно тікати. «Що сталося, Люпине?» Джеймс вражено витріщився на нього. Ремус подивився на нього, потім на Сіріуса. Вони теж поросли волоссям. Темні кучері вкрили їхні обличчя, руки, долоні. Він роззявив рота, безмовний. Пробіг язиком по зубах, іклів не було. «Прокляття», – сказав Джеймс, дивлячись на себе, а потім на інших хлопців. «Що відбувається?» «Пітере!» – прогарчав Сіріус. Його обличчя вже майже повністю було вкрите волоссям. «Ти впевнений, що це мама надіслала тобі солодощі?» Пітер, який ще не з'їв жодної цукерки, витріщився на хлопців і почервонів. Я думав, що вони від неї... Вони прийшли сьогодні вранці...» «Піте!» – застогнав Джеймс. На них уже дивилися люди, обертаючись і штовхаючи один одного. Вся зала шепотілася і показувала на 3 занадто волохатих хлопців за столом Гриффіндору. Звісно, багато хто хихикав, але ніхто не сміявся голосніше, ніж Северус Снейп за столом Слизерину. «Вставайте!» – Сіріус підвівся, піднявши голову з аристократичною величчю, що було досить комічно в цій ситуації. «Ідемо в лікарняне крило, потім придумаємо план помсти». Поки вони виходили з великої зали, Ремус кривився від сорому, закриваючи обличчя руками. Кожен дюйм його тіла був укритий тим самим чорним блискучим волоссям. Йому не здавалося це таким смішним, як Джеймсу та Сіріусу. «Я казав тобі, вони ударять у відповідь», – пробурмотів Сіріус.